Величезна вирва, яка одразу наповнилася водою, нагадує ставок. Це місце прильоту по Херсону. Російський снаряд розірвався просто під вікнами цієї п'ятиповерхівки. В будинку зруйновані балкони та вирвані віконні рами. Одна людина зазнала поранень. Жителі будинку, яким пощастило вціліти, показують свої понівечені помешкання. Що діло будемо? У квартирі пані Лариси ні вікон, ні дверей. Повибивали вибуховою хвилею. Жінка з дитиною у мить прильоту спали. Земля була аж до балкона, отакий смуток. Хорошо, що я наклонилася, не стояла напроти вікна. Вибігла, кричу, зразу за двох стін же ховаюся, як обично. Біжу, такого ж, бо знаю, що ж осколки лучать поверху. При такому котловані ми остались живі, здорові. Це дякувати Богу, що воно не попало напрямо в дом. Нам немає, якщо чесно, де сьогодні ні ночувати, ні прикрити, нема чим. На місце обстрілу приїхали працівники аварійно-рятувальної служби із підрозділом ДСНС. Жителів Дніпровського району Херсона, Антонівки та Чорнобаївки забезпечили дровами для опалення і буржуйками. Також видають гуманітарну допомогу. У Киселівці, наприклад, можна отримати їжу та речі. У більшості домівок людей є світло і газ. Проте майже сотня будинків пошкоджені ворожими снарядами. Сьогодні дивилися, поскладали, ще треба обув, одежу все порозкладати, позапаковувати. А для дітей щось приходить? Да, сладості, подарки. Після втечі з Херсона загарбники безперестанку обстрілюють місто та населені пункти регіону з реактивних систем залпового вогню, мінометів та артилерії. На Херсонському напрямку від російських артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура 12 населених пунктів. Зокрема, це Антонівка, Веселе, Республіканець, Дніпровське, Дучани, Милове, Золота Балка та Херсон. Постраждали мирні люди. Бути надзвичайно обережними жителів Херсонщини закликають правоохоронці. Майже щодня, кажуть у поліції, до них надходять повідомлення, що на деокупованих територіях на ворожих мінах травмуються і гинуть люди. У Береславському районі на ворожій міні підірвався 70-річний чоловік. Встановлено, що в полі біля села Тараса Шевченка він збирав гілки й сухості для опалення будинку та наступив на міну. Нині постраждали в лікарні. У нього мінно-вибухова травма, поранення грудної клітини та перелам ноги. Тим часом сили оборони тримають кожен клаптик української землі та добряче насипають ворогу, що розташувався на лівому березі річки Дніпро. Триває бойова робота на Херсонському напрямку. Ворог отримує гідну відсіч на періодичні обстріли міста Херсон. І ця робота триватиме і надалі, допоки вони не припинять це робити і допоки ми не змінимо свою територію. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».